Переможні 3-0 над Реалфармою із Овідіо Поляївка Тернопіль забезпечив собі іще до 15-ї хвилини матчу. Перший гол уже на 2-й хвилині забив Богдан Семенець. Тернополяни продовжили наступ. Як наслідок, захист овідіопольців не втримався, зупинивши прорив того ж Семенця порушенням. З межі штрафної муніципали «Стандарт» розіграли влучний удар Романа Гаврилюка. Незадовго Богдан Семенець зробив дубль та, як виявилося, встановив остаточний рахунок матчу 3-0, 6-та поспіль домашня перемога ФК «Тернопіль». При цьому у 5 із них муніципали забивають суперникам не менше 3 голів. Овідіопольці ж їдуть додому розчарованими. Ви знаєте, команди приїжджають лідери. Лідер 17 очок у нас, 17 в них. Однозначно це 3 забираємо і 3 додаємо. Це гра за 6 очок. Тим більше команда амбіційна прийшла і з амбіціями, прийшла і з заявками великими. Ну і кажу хлопцям, що ми можемо тільки самі це рішити, ніхто нам не поможе. Ну і в деякій мірі нам вдалося одно, щоб бачите, ми завдання було перед ігрою буквально 30 хвилин 40, поки там у них грають там граючий президент, або ті тренера десь ми хотіли забити швидкий гол на це в цій ситуації. Ну нам це вдалося. Тепер ФК «Тернопіль» спробує продовжити успіх у горностаїці проти команди «Мир», від якої наразі відстаємо на 2 очки. Матч заплановано на понеділок, 16 вересня.